Жителі Сміли напередодні перекрили частину траси в напрямку Кропивницького. Люди доведені до відчаю вже 3 дні. Обласні газовики не дають місту тепла і продовжують вимикати котельні. В чому причина? Станіслав Кохарчук розповість. Кількасотметровий затор з вантажівок і щохвилини сварки з водіями. Виїзд зі Смілої в бік Кропивницького перекрили обурені містяни. Пікетувальники кажуть, на акцію вийшли, бо місто знову залишилося без тепла. З вівторка облгаз почав відключати котельні. Як же ми можемо сидіти, якщо у нас діти, внуки? Ну як ми можемо сидіти в холоді? І треба виходити не тільки нам, всім, в кого є отаплення. Якщо немає, все одно треба підтримувати других. Як це так можемо ми сидіти вдома? Перебої з теплом від самого початку опалювального сезону. Останні 1,5 місяця в місті справжня війна. Газовики відключають котельні, а люди їх самовільно підключають. Скільки у вас газів? 11. Без тепла лікарні, садочки, школи та будинки. Газовики вимкнули 21-ту котельню. На 19-й перекрили вентилі, а от на 3 центральних просто відрізали газові труби. Це газопостачальна труба, так, яка подає, через яку подається газ на котельню номер 3. Як ви бачите, зараз ми маємо видимий розріз. 7 років місто опалювала приватна компанія «Смілоенергоінвест». За цей час завинила газопостачальникам і транспортерам майже 200 мільйонів гривень. У грудні минулого року місто розірвало угоду з приватниками, а своє комунальне підприємство досі не запустило. В опалювальний період, тобто зимою, вони змушують міську раду взяти гарантії реструктуризації цього боргу, як вони пропонують включити його знову в тариф, щоб жителі міста, які вже раз заплатили за тепло, щоб вони знову заплатили його ще раз. Телефоном в облгазі повідомили, 1,5 місяці газ на 21-ту котельню надходив несанкціоновано. Весь цей час комунальники зволікали з поданням реєстраційних документів. Контракт їм був переданий, це перше, друге, що був переданий нарочно. Тобто у вас вже проблем з комунальниками смілянськими нема, контракти підписані, тепер слово тільки за «Нафтогазом». Так. Але від боргових претензій ні «Нафтогаз», ні обласні газовики не відмовляються. Мовляв, за договором спільної діяльності всі боргові зобов'язання «Енергоінвесту» тепер перейшли місту. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.